47-річна Лихманилюк має 5 сотень корів 10 порід. Одна з них – сіра українська, порода рідкісна. Вона фактично є національним достоянням України. От, коли чумаки за сіллю їздили на волах, то от використовувалась українська сіра порода, тобто білі воли. Це був символ України. Їх фактично до тисячі одиниць є у всьому світі. Приток Пхомі у Безводному існує 12 років. Близько 200 корів знаходиться у місцевих жителів в рамках програми «Корова на отримання». 49-річний Микола Овчаренко 5 місяців тому також взяв собі корову із притулку. Від нас вимагалося, щоб було місце для корови, де жити, доглядати за нею, щоб все було в порядку, щоб була нагодована, напоєна. Мета притулку, говорить його власник Олег Манилюк, врятувати корів від бійні та дати їм померти власною смертю. Наша ціль – це просто змінити відношення до корови. Не просто зібрати всіх корів собі, а змінити, поміняти відношення, щоб корова мала шанс так само, як вона живе, так само служити людям, але виключити тільки один елемент – елемент вбивства. Щоб корова мала право дожити до кінця своїх днів. Крови випасаються на полі площею 100 гектарів. Допомагають доглядати за тваринами родина та волонтери. 28-річний Олег Юрченко – пастух. Рік тому приїхав у Безводне з Херсону і залишився допомагати. В мої обов'язки входить догляд за коровами. Тобто стежити, випасати їх на полях, в принципі, як і у будь-якого іншого пастуха. Важко те, що в полі потрібно перебувати під сонцем цілий день. На коні набагато простіше пасти, ноги не так втомлюються, якщо пішим же ходом, то близько 45 кілометрів можна за день намотати. Корів до притулку привозять з усієї України. Ми почали, а тепер пройшов час і зараз до нас привозять, вже не ми спасаємо. От, наприклад, корівка, яка лежить, її на днях привезли з Черкаської області. І ми за неї нічого не платили, нічого, нам зателефонували і сказали, ми не хочемо вбивати свою корову. І не знаємо, куди її діти. Це вже п'ята корова, яка до нас так приїхала. Тобто люди з усієї України привозять сюди, а потім нам допомагають там коштами, перераховують, щоб ми їх підтримували. В майбутньому Лихманилюк планує розширити територію загону для корів, а пасовище облаштувати парканом. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.